Одеса довгий час, так власне завжди була надзвичайно політизованим, дуже різноманітним, різноманітними політичними поглядами міста. Тобто тут ніколи не було якоїсь монополії на якусь позицію, завжди були дуже полярні політичні позиції. Але війна і, зокрема, ці обстріли російські, як ніколи об'єднали Одесу, одеське суспільство. Сьогодні більшість, фактично переважна більшість одеситів, однозначно займають єдину патріотичну проукраїнську позицію, антивоєнну, визнають Росію агресором, визнають тому, що це саме Росія бомбить наші міста, і, зокрема, Одесу. Всі побачили, що вся ця пропаганда, а вона досить сильна була в Одесі довгий час, щодо того, російська пропаганда на сьогодні не працює. Одесити бачать, що бомбляться, страждають цивільні об'єкти, що гинуть цивільні люди. Тобто на сьогоднішній день ворог сам зробив те, що до чого ми йшли, може, десятиліттями. Він об'єднав одеситів, він зробив їх патріотами, переважно більшість патріотами. І це, я думаю, основна відповідь на те, що зробила ця війна. Вона об'єднала одеситів і зробила їх справжніми українцями, незважаючи на те, якою релігією, якою мовою вони розмовляють, і таке інше.